адміністративний суд Києва відкрив провадження про незаконність реєстрації Православної церкви України за позовом УПЦ Московського патріархату. Там вважають, під час реєстрації порушили законодавство. Київський окружний суд – досить скандальна установа, що славиться своїми рішеннями. Тут визнали незаконною націоналізацію Приватбанку, призупинили перейменування Православної церкви Московського патріархату. Раніше саме цей суд поновив Романа Насірова, якого підозрювали у корупції, на посаді голови Державної фіскальної служби. І саме цей суд під час Революції Гідності виніс понад десяток незаконних рішень про заборону зібрань на Майдані Незалежності, а потім поновлював на посадах люстрованих правоохоронців.